Ми передусім зосереджувалися на іконі Андрія Рублова, Пресвята Трійця. І кожного дня ми думали про одну з тих осіб Пресвятої Трійці. На перший день ми роздумували, що вона якби знаходиться в вогню. Кожна з тих ліц, якби один з вогнів, який творить таку єдність. І дійсно, Бог – це любов, а вогонь – любов, котра горить. І для нас це теж заклик, щоб ми горили, а не коптіли. Щоб горили любов'ю до Бога і до ближнього. Потім ми роздумували над кожною з осіб Пресвятої Трійці. Цей ангел посередині – це Ісус Христос. Тут справа, який дивиться на Ісуса Христа, це Бог Отець і Дух Святий. І між ними йде діалог. Тобто ця розмова про нас всіх, по всі покоління, які були, які є, які будуть. Цей діалог – це циркуляція любові внутрі Пресвятої Трійці. Це також запрошення до пусте місце перед столом, запрошення щоб, для нас, щоб ми війшли в цей діалог любові, те, щоб молилися, зверталися особливо в наше нелегке сьогодення України до Пресвятої Трійці в наших проблемах, щоб вирішувати це по-божому і з Богом. І тут перед тим на стінці цього стола знаходиться така скринка, видно. Це є реліквії мучеників. Вона знаходиться в цьому столі, який є вівтарем. Напевно, легко здогадати, що ці три постаті сидять біля Євхаристійного столу. Вони служать Євхаристію, тим більше, що на столі знаходиться чаша. А під вівтарем знаходяться мощі мучеників. Так як воно є прийнято, що в кожному вівтарі є мощі якогось священика або святого. Тому що Євхаристія має якби космічний вимір. Не тільки ми тут молимося, але моляться весь світ, всесвіт, космос і також небеса. Всі святі беруть участь, не тільки Пресвята Трійця, але теж і мученики, і сповідники і так далі. Так що, передусім, ми як владики хотіли повернутися до джерела. До джерела, яке є для кожного християнина Пресвята Трійця, бо ми з Бога вийшли і до Бога прямуємо. Так що ось така тема була власне під час тих святих реколекцій. Я думаю, що ця форма була класична. Єпископи також звичайні люди, як і всі християни, теж ходять до сповіді, слухають Слова Божого, моляться. Ну, під час тих святих реколекцій у нас були спільні духовні зустрічі. По-перше, зранку була утрення, яку ми співали, і потім була медитація, я вів цю медитацію. Далі потім були конференції духовні, служба Божа, тобто свята меса з проповіддю. Ну і потім знову після обіду конференція, і потім спільний теж святий брев'ярій, вечері, молебень. Першого вечора була о 20-й годині адорація Пресвятих Дарів. Натомість другий день був акафіст вечері в честь Пресвятої Богородиці, тому що другий день ми переживали літургійно у візантійському обряді. Це наші співбрати греко-католики. Тому що це була спільна зустріч Пресвятих Реколекцій наших римсько-католицьких владик і греко-католицьких владик. Ми разом намагалися слухати Слово Боже, розпізнавати волю Божу, щоб власне виконувати її в житті. І
в кінці реколекції зараз сьогодні вони закінчуються обідом. Буде спільна зустріч єпископату власне римсько-католицького і греко-католицького, щоб ми спільні якісь проблеми, теми могли там затронути і вирішити. Щодо того, чи якісь особливі були, я думаю, що власне це спосіб такий, так як робиться в парафіях, що реколекціоніста проповідує Слово Боже, всі слухають. І більше, може, було такої можливості, щоб молитися, більше було тиші, такої адорації. Тому що в таких випадках реколекціоністом не являється лише сам проповідник. Реколекціоністом є передусім Господь Бог. Реколекціоністом є то Слово Боже, яке ми читаємо і слухаємо. І реколекціоністом є Дух Святий, який дає натхнення.